Добрий вечір, 21.00, як завжди у цій порі в прямому ефірі «Події». Підбиваємо інформаційні підсумки четверга в студії Катерина Тиріна. І спочатку про головні новини на Донбасі з Тесло. Білокороківський сільгоспвиробник за власні гроші відремонтував приміщення та за спасибі передав його ФАПу. Тут безкоштовно лікуються майже 100 жителів. Услов'я хороші, чисто, опрятно, кругом все, люди ходять довольні. Люди довольні теж, що ось так може зробити. 1500 снарядів від початку року. На Луганщині триває планове розмінування. Сапер має знаходитися в індивідуальних средствах защиты. Это каска не меньше 6 класса защиты и бронежилет не меньше 4 класса защиты. И еще должна быть индивидуальная аптечка. Нацгвардійці-контрактники віднедавна обідають за гроші з держбюджету. Військовослужбовець щоденно має право на вибір страви. Це два перші блюда, два другі блюда та дві холодні закуски. Також на вибір є чай або компот сухофруктів. Регулярно кожен військовослужбовець отримує вітамінізацію. До військової частини надходять яблука. У Білокуракинському районі місцевий сільгоспвиробник за власні гроші купив приміщення, зробив там ремонт та безоплатно розмістив там фельдшерський пункт. Подробиці розповість Олена Зверхановська. Це село Маньківка від районного центру за 40 кілометрів. Фельдшерський пункт раніше знаходився в цій будівлі. ФАП був занедбаний, условій було ніяких, здання дуже старе, ще 30-х років постройки. Це приміщення не підлягало ремонту, тож місцевий сільгоспвиробник Максим вирішив купити будівлю по сусідству. Зробив там ремонт та на безоплатних умовах передав його ФАПу. Був проведений ремонт приміщення внутрі. Замінені двері, вікна приведені в порядок, стіни, отоплення. Галина Михайлівна до фельдшера звертається ледь не щодня. У жінки високий артеріальний тиск. Услов'я хороші, чисто, опрятно, кругом все, люди ходять довольні, люди довольні теж, що ось так зробили. У новому приміщенні є кімната для прийому, аптека та маніпуляційний кабінет. Надаються послуги, медикаменти, внутрімишечні ін'єкції, внутрівенні даю і капельниці. ФАП безкоштовно обслуговує 90 жителів села Маньківка. Жодних прибутків сільгоспвиробник від того не має. Олена Зверхановська, «Події». 1500 вибухонебезпечних предметів знайшли піротехніки Служби з надзвичайних ситуацій Луганщини від початку 2018 року. Серед них протипіхотні та мінометні міни, артилерійські снаряди, гранати як часів Другої світової, так і сучасні. На одному з розмінувань побувала і наша знімальна група. Встановлюємо, закручуємо, зажимаємо. Готовка буде. Сапери збирають металошукачі та обстежують ділянку лісу. Місце роботи огородили стрічкою, працюють у захисній амуніції. При обслідуванні території на наличие ВНП сапер має знаходитися в індивідуальних средствах защиты. Это каска не менше 6 класса защиты и бронежилет не менше 4 класса защиты. Ну еще должна быть индивидуальная аптечка. Такі прилади реагують на металеві предмети на глибині до 60 сантиметрів. Чим більша знахідка, тим гучніше звуковий сигнал. Почувши сигнал, сапер розчищає місце, над яким спрацював металошукач, та починає копати. Натрапивши на небезпечний предмет, кличе старшого групи. Той дістає знахідку – це граната. Поруч у землі знаходять ще дві мінометні міни. Усе часів Другої світової. Прийнято рішення проводити технічне обслідування цієї території, оскільки тут проводилось форсування Сіверського зонця во время времен Второї мирової війни. В случае нахождения взрывоопасних предметов или подозрительных предметов отойти на безопасное расстояние ни в коем случае, их не трогать.
обозначить это место и уведомить об этом. Позвонить на номера 101-102. Снаряди вивозять на спецтранспорті. Їх передадуть Міністерству оборони та знищать. Наразі піротехніки служби з надзвичайних ситуацій мають обстежити 50 гектарів лісу у Кремінському районі. З початку року знайшли понад 1500 вибухонебезпечних предметів. Анастасія Дашко, Роман Царевський. Події. На 136 гривень оштрафували власника пункту прийому вторсировини в Маріуполі за те, що його працівники користувалися твердопаливним котлом. А це призводило до забруднення повітря викидами. Нагадаю, пункт прийому розміщується на подвір'ї серед багатоповерхівок на вулиці Пилипа Орлика. Жителі будинків звернулися до Донецької екоінспекції та міської влади з проханням закрити цей пункт чи винести його за межі міста. Законом України про ліцензування видів господарської діяльності не передбачено отримання ліцензії на збирання і заготівлю відходів як вторинної сировини. Здійснення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря передбачає отримання дозволу на даний вид діяльності, але підприємцем він отриманий не був. Санкції передбачені – це адміністративний протокол, він в розмірі 136 гривень та неможливість експлуатації зазначеного джерела викиду. Інших порушень природоохоронного законодавства виявлено було. У Сватовому до лав Збройних сил України провели 8 призовників. Загалом, за даними місцевого військкомату, з весняним призовом на строкову службу підуть 26 жителів району. Під час проводів хлопці отримали подарунки, листи подяки та настанови від земляків. Юнаки проходитимуть службу в підрозділах військово-повітряних сил та сухопутних військах. І вперше один із призовників зі Сватівського району потрапив за відбором до президентського полку. Вибирали за показникам 1,85 м. Це буде почесна варта президента України. Всі зустрічі міжнародні, от наш хлопець буде там стояти, віддавати військове вітання іноземним гостям. Прийшла повістка, вирішив не ховатися, тому що немає сенсу. Вирішили так, сім'єю вирішили, що треба віддати борг державі. Займався я в Нижньодуванській ДЮСШ тяжкою атлетикою. Займався для себе. Сам не очікував, щоб попаду в президентський полк. У Слов'янську нацгвардійці-контрактники харчуються у військовій частині не за власні гроші. Від 14 березня поточного року за постановою Кабміну військовослужбовці, які несуть службу за контрактом у Збройних силах України та інших військових формуваннях, мають право на обід за рахунок держави. Постійний порядок, кормлять дуже гарно, смачний борщ, смачні макарони, гречка, тобто з м'ясом, все як полагається, немало, порції достатні, ситні, наїдаються. Військовослужбовець щоденно має право на вибір страви. Це два перших блюда, два других блюда та дві холодні закуски. Також на вибір є чай або компот сухофруктів. Регулярно кожен військовослужбовець отримує вітамінізацію. До військової частини надходять яблука. Крім того, ті бійці, які виконують бойові завдання за межами частини, отримують сухий пайок, що підігрівається без вогнища і має повноцінний набір продуктів – від першої страви до десерту. 250 пасок та 60 крашанок. Черкаські бабусі-волонтерки з мікрорайону Дніпровський підготували для українських військових передачу до Великодня. Про те, як четвертий рік поспіль пенсіонерки готують смаколики атовцям – далі у сюжеті. На сьогодні вже спечених 241 штука. Тісто для великоднього хліба готує пані Марина Олексійчук. Розповідає, спочатку заварює пару для тіста, яка тривалий час вистоюється. Що після випікання пасха була легкою та запашною. І розкриває нам складники. Молоко, цукор, масло, олія, ізюм,
яйця, каріця, ванільний сахар, ну і душа своя. А це Ольга Дернова. На фронт разом із колежанкою приготували два види крашенок. Частина фарбована у цибулині, інші – за допомогою тканини. Хай хлопці собі, пасочки ці, що ми попекли, і яїчки, і хай їм буде якийсь праздник, щоб вони згадали, і ми за них згадуємо. Спеціальні подушки для дороги та ковдри для військових шиє Ольга Захаржевська. Їх теж складають, аби передати для військових. Товариші її вироби хвалять і розгортають для нас вже складену у дорогу ковдру. Хоча пані Ольга шиє із клаптиків, їй вдається зробити речі комфортними та гарними. Ось ті папіткові вирізаються і наповняються сінтіпоном. І, ну, коли їдуть в дорозі, отак удобно віддихати. Шия, не, голова нагрузку не дає на шию, шия віддихає і удобно. 81-річна черкащанка Ольга Занора до комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровське ходить 3 роки. Тут вона з дівчатами, як вони самі себе називають, плетуть маскувальні сітки і кікімори. Потреба дуже велика потреба. Ми тільки співаємо їх в'язати і зразу приїжджають і забирають. В'яжемо ми, нам тільки не вистачає матеріалу, з яким ми в'яжемо. І сіток не вистачає. Це останній осередок, де у Черкасах досі плетуть сітки для АТО, говорить волонтерка Ірина Сенченко. Додає, грошей на продовження волонтерської роботи катастрофічно не вистачає. На жаль, на сьогодні ситуація складається так, що це в нас остання основа на плетіння сіток. Залишилось на кожному філіалі по одній сітці. Нема коштів, нема допомоги, нема з чого в'язати. Зверталися до людей, пишемо в Фейсбуці, але, на жаль, ніяких відгуків немає. Найбільша потреба у часнику, лимонах, тканині для сіток та старому одязі, розповідає голова комітету Любов Здоровенко. Каже, пенсіонерка готові працювати із будь-якими матеріалами без відходів і запевняє. Наша волонтерська робота не зупиниться, тому що я говорю, що ми шиємо одіяла, шиємо подушечки. Ну, багато ми що робимо, в'яжемо носки. Все це ми робимо із старого, з відходів. Аліна Ященко, Ірина Філенко, Максим Шевченко. Події. Залишайтеся з нами і у другій частині випуску дивіться про таке. Чистий четвер аграрії Луганщини знизили ціни на свій товар та влаштували ярмарок у Сватовому. М'ясо, м'якоть по 100 гривнів, ребрышка по 70 гривнів, ну так, менше, ніж ринкова ціна. В прифронтовій Авдіївці тиждень українського кіно. На показ приїхав актор Олег Шульга. Зараз готуюсь до міжнародного проєкту, так само спільна копродукція України і багатьох інших країн. Чемпіонів України з Гудзюрю карате привітали з другим загальнокомандним місцем. Дуже довго йшов до цього звання. Дуже рад, що виконав його через 6 років, після як отримав кандидат майстра спорту. Наповнити свої великодні кошики дешевшими продуктами у чистий четвер змогли жителі Сватового. Сьогодні тут відбувся традиційний ярмарок. Понад 10 торговельних точок підприємства з 3 районів Луганщини розгорнули на центральній площі. На ярмарку побували і наші кореспонденти. З 7 ранку ярмарок у Сватовому у розпалі. Біля деяких торговельних точок черги. На весь асортимент товарів ціни нижче ринкових. Привезли сільхозпродукцію, привезли молочко і м'ясо. Привезли по цінах нижче, ніж на ринкові. М'ясо, м'якоть по 100 гривнів, ребрышка по 70 гривнів. Ну так, менше, ніж ринкова ціна. Покупці купують продуктів до великодніх кошиків та святкового столу. Організація добра, ціни гарні. І особливо подобається Троїцьке. Наші теж гарні попривозили продукти. На ярмарку можна придбати м'ясомолочні продукти і паски з цукерками, також вироби на основі меду.
Свечи из вощины с надписью «Христос воскрес», корзинки «Христос воскрес». А самое оригинальное – это, конечно, косметика из меда. Майстри декоративно-прикладного мистецтва теж на ярмарку. Їх вироби, кажуть, сьогодні не лише прикраса, а й товар на продаж. Домовички і мої сумки, і вишиванки. Святкова торгівля у Сватовому тривала до 12-ї години дня. Підприємці продали майже увесь товар, який привезли на ярмарок. Аліна Ященко, Юлія Щербак, «Події». 200 школярів Волноваського району сьогодні відправилися на Великодні свята в Івано-Франківськ, Хмельницький та Луцьк. Там вони житимуть у місцевих родинах. Всі діти – переможці фотоконкурсу «Схід і Захід разом». Нагадаю, 2 роки тому Волноваська районна рада підписала угоду про співпрацю з Верховинською районною радою Івано-Франківської області. Також Волноваха та Луцьк – міста побратими. Я еду в Івано-Франківськ, и для меня вообще было неожиданностью, что я все-таки выиграла эту поездку. Я люблю путешествовать, поэтому мне нравится находиться в дороге, поэтому, не знаю, эмоции. Хорошо, что выиграл поездку. Просто сделала фотографию на фоне карьера. Учительница говорила, ничем не удивишь публику. В итоге 60-е место Івано-Франківськ. Діти перебуватимуть на Західній Україні 3 дні. 9 квітня вже повертатимуться додому. В Авдіївці відбувся фестиваль українського кіно. Впродовж 4 днів в актовій залі місцевої школи показували сучасні українські мультфільми та кінострічки. Це «Сторожова застава», перший український 3D-мультфільм «Микита Кожум'яка», «Тіні незабутих предків» та багато інших. Серед глядачів переважно діти. На дитячі покази збираються більше у нас глядачів, а доросле населення, воно так, я так розумію, що трішечки просто відвикло вже від кіно на великому екрані, тому що тут нема ж кінотеатрів у вас, і люди до війни, вони їздили до Донецьку дивитися фільми, а зараз, власне, і нема де. І просто приходять ті, хто скучив саме за показами на великому екрані. Фільм «Червоний», що вийшов на екрани влітку 2017-го, також був представлений на фестивалі. Один з головних героїв – Олег Шульга, який грав радянського льотчика, приїхав до Авдіївки на показ. Вже після «Червоного» я знявся в фільмі «Позивний Бандерас», який вийде восени, цієї осені. І зараз готуюсь до міжнародного проєкту, так само спільно копродукція України і багатьох інших країн. І так само мені пощастило, що це буде український герой, український спортсмен Віктор Коваленко. Фестиваль в Авдіївці відбувся за підтримки Держкіно. Загалом 56 медалей різного ґатунку привезли з чемпіонату України з Гудзюрю карате вихованці Сватівської ДЮСШ. За кількістю нагород спортсмени, які представляли Луганщину, посіли 2-е загальнокомандне місце серед 18 регіонів. У Сватовому чемпіонам влаштували захід із солодощами та побажали нових перемог. Із юними каратистами знайомилися наші кореспонденти. Владислав Пархоменко з цьогорічного чемпіонату України привіз 3 медалі, всі золоті. Мені от іменно років 8, а займаюся я 3 роки. А що подобається найбільше в карате? Битися. У секції з карате-до понад 2 років займається Настя Ракітіна. На чемпіонаті в Ужгороді вона здобула 1 срібну та 2 бронзові медалі. Хлопці у твоєму класі знають, що ти займаєшся карате, до тебе не пристають? Ні, вони до мене не пристають, вони всі знають, вони мені всі бояться. А ось Максим Маринов з чемпіонату України повернувся майстром спорту. У майбутньому юнак планує вступити до спортивного вишу та стати тренером з карате. Дуже довго йшов до цього звання. Дуже рад, що виповнив його через 6 років, після того, як отримав кандидат майстра спорту. Такі результати, говорить тренер юних сватівських чемпіонів, були б неможливими без фінансової допомоги спонсорів та підтримки батьків. Одне время, коли починали тренуватися, у нас не було таких здобутків, а потім вже все це почалось через 5-6 років. Тренування вже почалось, у нас діти підготовились,
і почали здобувати перемоги. І зараз у нас сложився костяк, який постійно їздить на змагання постійно і виграємо. Ну, ми також підтаскуємо і молоді. Попереду у сватівських каратистів нові турніри. Зокрема, вони вже готуються до Кубку світу, який пройде в Одесі у липні, та осіннього чемпіонату в Європі в Португалії. Юлія Щербак, «Подія». І від спорту до погоди, якою вона буде завтра, дізнаємось просто зараз. У п'ятницю, 6 квітня, на Луганщині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура опуститься до 1 морозу. Впродовж дня повітря прогріється до плюс 18. У Сєвєродонецьку так само без опадів. Температура вночі до плюс 1, а вдень до 17 градусів вище нуля. Сухо буде й у Луганську. Вночі на термометрі плюс 2 градуси, денна температура до 18 тепла. На Донеччині, за прогнозами метеорологів, очікується мінлива хмарність та суха погода. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східного та південного напрямків 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчик термометру опуститься до нуля, вдень очікується потепління до 17 градусів. Без опадів й у Краматорську. Вночі до 0 градусів, вдень до плюс 17. У Донецьку синоптики прогнозують похмуру та суху погоду. Температура повітря вночі до плюс 4, вдень до 16 тепла. Таким був цей день. Більше інформації дізнаєтесь на нашій сторінці у Facebook. А поділитися новинами з нашими журналістами подій ви можете за номером, що зараз на екрані. Бажаю вам теплого вечора з близькими людьми і прокидайтеся разом з нами. Ранковий випуск новин завтра о 7:00. До зустрічі!